Українці Португалії допомагають бійцям АТО. Представники діаспори об'єдналися у християнський рух. Останній рік організовують акції зі збору коштів, медикаментів та одягу для українських військових. Кажуть, на прохання активно відгукуються також жителі Португалії. Українці в Португалії дуже щиро, дуже потужно, хоча ми на краю Європи, але відправляємо все можливе, відправляємо і необхідні і берці, і продукти харчування, медикаменти, одяг, теплі речі, також кошти для закупки тих чи інших військових потреб. Тому українці постійно, ви знаєте, навіть люди щиро по пів зарплати віддають для того, щоб їхня допомога могла сприяти перемозі, захисту нашого суверенітету і України. Окрім представників діаспори, допомагають нашим військовим і громадяни Португалії. Дуже схвально, дуже так з підтримкою, з такою обнадійливою, знаєте, бажанням хочуть, щоб ми були незалежними, що ми перемогли ворога, і не люблять росіян, не люблять Росію за той вчинок, за анексію Криму, за цей вероломний напад на нашу східну Україну, на наші землі.